Великокопанівська об'єднана територіальна громада утворилась у 2016 році. За цей час громада зміцніла, об'єднала жителів бажання змінити життя в рідній місцині на краще. Тож свято Масниці розпочиналось з яскравої ходи тих, хто прагне змін. На центральній площі Великих Копанів розмістилась сцена, з якої талановиті, здібні односельчани співали, танцювали, розповідали гумарески, даруючи естетичну насолоду. Будемо раді, будемо танцювати, буде розхитати Україна мати. Багата на таланти Великокопанівська земля. Такі свята, вони гуртують людей. Вони, розумієте, коли ви вмієте святкувати в гурті, це дуже багато, тому що тоді в якійсь іншій ситуації люди горнуться одне до одного, вони допомагають один одному. Люди приходять, от віддихають на цих праздниках. Дай Боже, щоб кожен год отак було. Пригощали різними стравами і смаколиками гарні господині. З сиром, з яблучками, з медом, пампушки, пиріжки. Ну і бажаємо до нас, ми всіх запрошуємо на вареники. Вітаю всіх зі святом Масляної Колодія. Бажаю всім здоров'я, радості, успіху, сонячного неба. Традиційними блюдами цього свята є млинці, вареники, пиріжки і все зроблено своїми руками. У нас є і печене, і бурячок, і з нашого городика. Є в нас і торт, будь ласка, вам млинцевий. Хочеться в цей святковий день, в день масляний, побажати вам і теплого сонця, і яскравої радості, теплоти душі людської. Хочеться, щоб ми всі були однією сім'єю. Село після зими оживає, налаштовуючи всіх на добрі справи, а планів у Великокопанівській об'єднаній територіальній громаді чимало. Вітаємо всіх з цим святом. Миру, злагоди, добра і всього-всього найкращого. Великокопанівська ОТГ – одна із перших в області, яка об'єдналася. Наші плани на 20-й рік – це згуртованість, це процвітання, це участь у різних фестивалях, мероприємствах, програмах на розвиток нашої громади. І ще раз всіх з святом. Змінюються великі копані, створюються сім'ї, народжуються діти, лунає дитячий сміх, бо велика копанівська родина міцніє. Це нагода відпочити усім односельцям і зібратися разом, гуртом відсвяткувати, повеселитися, згадати народні традиції. Сподобалося, ми дуже задоволені і бажаємо всій нашій громаді процвітання, успіхів і всього найкращого. Нарешті прийшла весна в душі, в серця і в природі. Всього найкращого. Ми дуже раді участвувати в цьому святі. Все дуже гарно, дуже весело, гостинно. Let's go.